Всім привіт! Ось нарешті настав і наш час подаватися на карту резидента. Тож сьогодні я буду вам показувати, як заповнювати внесок на карту резидента в Польщі. Взагалі, на сьогодні, на листопад 2025 рік, діє така процедура, що внесок треба обов'язково в Варшаві заповнювати на сайті Інполь. І звідти треба його роздрукувати. І на сьогодні нема особистої подачі на карту побиту і на карту резидента, тож треба його відправити поштою. Але є ще варіант заповнити внесок вручну і ось тут вписати той код, який вам присвоїть система InPol. І вже потім цей внесок відправити заповнений вручну. На якому сайті скачати актуальний внесок на карту резидента, я вам залишу посилання під цим відео. А зараз почнемо з вами заповнювати цей внесок. Ось так він виглядає. Дата актуального внеску від 26 мая 2025 року. І тут є зверху місце, де треба вписати дату. Обов'язково вписувати її ручкою, як в оригіналі. І пишете цю дату. Це той день, коли ви будете висилати цей внесок поштою. Тобто день висилки, то і буде день подачі внеску до уженду. Далі тут є місце для фотографії. Можете вклеювати свою фотографію, коли будете подаватися поштою, або просто покласти фотографії в конверт. Тут пишеться, що це внесок о уділення дозволення на побут резидента двотермінового. І ми вписуємо, до кого ми подаємо цей внесок. Цей внесок ми подаємо до воєводи Мазовецького. Тому що проживаємо в Варшаві, в воєводстві Мазовецьким. Якщо ви проживаєте в якомусь іншому місті, теж воєводство Мазовецького, то теж вписуєте воєводи Мазовецького. Далі розділ А, тут ми вписуємо особові дані, тобто особисті дані. Перше, що ми вписуємо, це своє прізвище. Я для вас заповнила цей внесок від імені жінки, тому що в неї тут проблема може бути незрозуміло з її прізвищем. Тому я вписую ось так. Назвісько Іванова, назвісько попшеднє. То, якщо ви змінювали ваше прізвище, то тут ви вписуєте попереднє ваше прізвище, коли було змінено, а якщо не змінювали, пишете брак. Чому не повторюєте цю фамілію, це прізвище? Тому що я, коли подавалася на карту побиту в Варшаві, то мені при подачі я це вичоркувала і підписувала, ставила свій підпис, тому в Варшаві хочуть, щоб було написано брак, якщо ви не змінювали фамілію, ваше назвісько. Родове назвісько – це ваше прізвище до того, як ви вийшли заміж. Тобто ще коли жили з батьками. Назвісько родове. Далі ви вписуєте ваше ім'я, так як в паспорті. І тут ваше назвісько треба вписувати і ім'я, як в вашому паспорті. Вписувати треба друкованими літерами, синьою ручкою. Далі попшеднє ім'я. Тобто, якщо у вас було якесь інше ім'я, ніж Андріана, там, наприклад, то треба буде його вписати. Якщо ні, то брак. Далі вписуєте ім'я ойця, вписуєте його так, як в тих документах, як в їх закордонних паспортах.
Якщо у вас є якісь документи ваших батьків, то обов'язково вписуйте їх так, як в тих документах, тому що коли ви будете потім подаватися на гражданство після дозволення на побут резидента, ви через якийсь час будете мати право подаватися на громадянство, і туди будуть вписувати як мінімум вашу маму. В документи вам треба буде робити умісцевлення вашого свідоцтва про народження, і туди будуть вписувати маму, тата, але маму обов'язково на громадянство треба буде вписувати, тому пишіть, як в їх документах. Тому що потім, коли вже на пластикі будуть надруковані ім'я отця або матки, і якщо вони не будуть співпадати з тими, які написані у вас в вашому умісцевленні, то тоді треба буде змінювати вашу карту резидента і там вписувати по-іншому. Далі, пункт 7. Вписуємо ім'я матки і назвісько родове матки. Обов'язково вписуєте так, як в її документах. Далі ваша дата уродження, рік, місяць, коли ви народилися, і день, і ваша плець, тобто кобєта ви чи меншчизна, або К, або М. Далі місто, де ви народилися, потім панство, де ви народилися, в Україні, в Львові, наприклад, ваша народовищ, українка або українець, обивательство, у мене це українка. Далі ваш стан цивільний, тобто, якщо ви жінка і заміжна, то ви пишете менжатка, якщо чоловік, то жонатий. Якщо ви, наприклад, не заміжня, то панна, а якщо чоловік не в шлюбі, то тоді пише каваляр. Далі, викшталцення. Просто вище, якщо ви закінчили якийсь університет. Далі, завод виконуваний, тобто ким працюєте на сьогоднішній день, вписуєте. Тут я вписала пеленгнярка. Далі ви описуєте себе, якого ви зросту, якого кольору у вас очі, наприклад, там бронзове, зелене, шаре, небеске. Чи є у вас якісь особливі прикмети, наприклад, там якісь шрами або татушки якісь. Якщо ні, то пишете брак. Далі вписуєте сюди свій номер песель і ваш номер телефону і вашу електронну почту. Вписуєте їх розбірливо і правильно, щоб в разі якихось питань з вами ужонт до вас міг дозвонитися. Далі, іде розділ Б. Тут ви вписуєте документ подружжя цудземця, тобто ваш закордонний паспорт, серію вашого закордонного паспорту, номер вашого закордонного паспорту, коли його вам видали, дату видачі, і до якої дати він дійсний. Далі, який орган видав вам ваш паспорт? Я написала «Владза України». Далі, раніше були такі паспорти, де вписували дітей в закордонний паспорт, і вам треба вписати, якщо у вас є діти, які вписані в ваш паспорт, кількість осіб, які вписані в ваш паспорт. Далі розділ С. Це де ви проживаєте в Польщі. Вписуєте воєводство, пов'ят, гміна, місцовість, уліца, номер дому, номер мешкання і код почтовий. В 9 пункті вам треба вписати титул правний до займування przez wnioskodawcę локалю мешкального. Тобто ви вписуєте, ким ви є відносно тої квартири, в якій ви проживаєте. Якщо у вас є
договір, умова о наймі мешкання, то тоді ви пишете наємця. Якщо у вас акт нотаріальний і ви вже є власником мешкання, вписуєте властитель мешкання. Далі дуже важливий розділ вашого внеску, тому що тут ви будете показувати легальність вашого перебування. В першому розділі, в першому пункті, вам треба буде вписати, з якого по яке число ви знаходилися в Польщі, саме знаходилися на території Польщі. Не то, що ви виїжджали, а знаходилися на території Польщі і на яких документів. Тут не треба просто вказувати срок дії ваших документів. Наприклад, у вас була віза перша з такого-то по такое-то число робоче, потім ще друга віза, потім перша карта побита, потім друга карта побита. Ви не перелічаєте, не перераховуєте ці документи, а вписуєте за останні 5 років, як ви знаходилися на території Польщі. Так як я буду подаватися в 2026 році, то 5 років – це 21, 22, 23, 24 і 25. В моїй ситуації ця людина заїхала 21 квітня 2021 року, знаходилася по візі першій, яка діяла півроку до 27.09, потім з 28 по 16.08 знаходилась по візі другій, потім з 17.08.22 по 28 на карті побиту, потім був проміжок, коли карта побиту ця закінчилася, був проміжок до того періоду, коли дали нову карту побиту, і цей період він знаходився на внеску на карти побиту. Тобто він має червону печатку від 17.09.24 року, коли він подався на карту побиту, і цей період, коли в нього між цими картами він був на цій печатці. Тому ось так. Далі, пункт 2. Актуальний побит на територію Жечпосполитої Польській. Перше, що їх цікавить, чи ви зараз знаходитесь в Польщі, чи ні. Якщо зараз в Польщі, то так. Якщо ні, то ні. Далі. Пункт Б. Прошу подać дати останнього в'їзду пана на територію Жечпосполитої Польській. Це та дата, коли ви останній раз пересікали кордон з Польщею. Ось тут будуть розписані її подорожі. І видно, що останній раз вона виїжджала з Польщі з 17.07.24 по 30.07.24. І заїхала вона в Польщу 30.07.24. Тому ось тут вписуємо цю дату, коли вона пересікла кордон з Польщею. Тут рахуються не тільки виїзди за територію Євросоюзу, а всі виїзди з території Польщі. Страж гранична буде на карту побиту давати свій висновок, будуть подаватися запроси, коли будуть розглядати вашу карту побиту, і вони можуть це перевірити. Кажуть, що вони перевіряють літаками, коли ви літаєте. Зараз вже є кордони там з Німеччиною, наприклад, на машині, коли переїжджаєте кордон. Тому буде дуже неприємно, якщо ви не напишете, коли ви виїжджали, а насправді ви виїжджали, вони це дізнаються. І це може бути основою для того, щоб вам відмовили в наданні цієї карти. Тому старайтеся виписувати все, куди ви виїжджаєте,
всі ці дати. Якщо щось не пам'ятаєте, то можете дивитися по своїх фотках, десь ви там були по соцсетях, але нема такої можливості самостійно звернутися до Стражі Граничної, щоб вони вам виписали ваші поїздки якісь. Ось, ми подивилися з цією датою. Далі тут вони задають питання, з якою ціллю пан зараз знаходиться в Польщі, і ви повинні тут написати або праця, або працюєте тут, або якщо подається дружина, або дитину подаєте на карту побиту, то тоді пишете побит з родиною. Далі пункт Д. В цьому пункті ви повинні вказати, на якій підставі ви зараз знаходитеся легально в Польщі. Або по безвізу, або по візі, або по дозволенню на побут часовий, сталий, якщо у вас є статус уходця, охорона узупевненця, або документ управнінця до в'їзду і побиту, виданий через інне панство обшару Шенген. Я буду заповнювати на прикладі дозволення на побут часовий, але скажу, що якщо ви знаходитеся на візі, то тут ставите хрестик і виписуєте всі дані з вашої візи, її номер, серію, коли видали, коли вона закінчується, скільки ви перебуваєте днів по цій візі, потім який орган її видав. Але я тут вказала, що знаходиться ця дівчина на дозволенні на побут часовий. В неї є карта побиту. І була по цій карті видана децизія воєводою Мозовецьким. Дата саме децизії, коли була видана 10 березня 2025 року. Ця карта побиту, в неї серія така-то, номер такий-то, видали її 24.04.25 року, коли він на руки отримав ці дані, вписані в карту. Коли вона закінчується 26.11.27, і хто видав саме пластик, теж воєвода Мазовецький. Про цей пункт я вже трохи розказала. Цей параграф другий. Тут це дуже важливий параграф. По ньому будуть перевіряти, чи ви виїжджали з Польщі і на скільки днів. Тому що одна з умов для того, щоб отримати карту побиту, це є безперервне перебування легальне в Польщі. Легальність ми з вами перевірили в цьому пункті, коли ви вказували, на якій основі ви тут знаходились, розписували в Польщі, а тут безперервність перебування. Безперервність перебування означає то, що за 5 років ви не можете виїжджати більше 300 днів перебувати за територією Польщі. Якщо у вас менше 300 днів ви виїжджали з Польщі, то тоді можна подаватися на карту побиту. Якщо ні, то треба чекати, поки у вас буде такий період часу, ви знаходитеся в Польщі, коли ваші виїзди не більше 300 днів за ці 5 років. І ще, що один виїзд не може бути більше, ніж 180 днів за територію Польщі. Коли ці умови здійснюються, тоді отримаєте цю карту. Тому ви розписуєте, наприклад, за останні 5 років, тут саме 5 років вказано, ця дівчина виїжджала з 15.06 до 18 до України, потім знову до України, Іспанія рахується, Україна і Ісландія. По 2 тижні вона виїжджала до Ісландії. Якщо ви дальнобійник або інша у вас якась професія, коли ви часто виїжджаєте за територію Польщі, то тоді ви пишете «часте виїзди службове» і
прикладуйте необхідні документи для того, щоб підтвердити, що виїжджали ви з службовою ціллю. Або якщо нікуди ви не виїжджали, то пишете брак. Далі. Далі йде пункт, розділ 3. Його недавно додали, змінили цей сам зразок внеску. І тут треба вказати в пункті 1 вказати вам, якщо ви мали голубу карту Унії Європейської. Якщо не було, пишете брак. Далі, якщо ви працювали науковцем в Польщі або в Унії Європейській. Якщо ні, то брак. Третій пункт, якщо мали охорону міжнародову на території Польщі. Далі, якщо у вас був якийсь документ побутовий, тобто ВНЖ якийсь або ПМЖ на території Унії Європейській. І якщо ні, теж ставите брак. П'ятий пункт – це якщо ви були студентом в Унії Європейській. Якщо ні, брак. Потім більше ніж 12 місяців знаходилося в останні 5 років поза територією Унії Європейській. Пишете брак. Тут касається саме голубої карти Євросоюзу. Їм можна до 12, напевно, місяців виїжджати, а для звичайних людей, таких як ми, не більше 6 місяців, тобто 180 днів. Далі, 5-й розділ. Чи у вас було якесь дозволення на побут резидента Унії Європейської в якимсь іншому панстві членковським? І дуже важливий пункт 6. В цьому пункті, в 6-му, тут вони будуть досліджувати ваше джерело доходу. Це дуже важливий пункт, тому вони будуть дивитися, на який доход ви за останні 3 роки отримували, і які люди у вас були на утриманні, щоб зрозуміти, чи ви достатньо заробляли, і чи доходи були легальні, чи мали ви дозволи на роботу, чи все згідно законодавства виконували. Тому ви описуєте тут ваше джерело доходу за останні 3 роки. Якщо ви працювали на умові праці, оділу, злицення, пишете умова, оділу або праця, або злицення. І тут вказуєте номер ПІТів за останні 3 роки, які ви будете прикладати до цього внеску. Або, якщо у вас була спілка, ви пишете ЦІТ 8, прикладаєте ваші документи, або, якщо у вас ЙОДГ на речалті, наприклад, ПІТ 28 і так далі. Дивитесь вашу ситуацію і описуєте тут, в цьому пункті, з яких джерел ви отримували дохід. Далі, пункт 7. Тут в цьому пункті ви пишете, хто на сьогодні, обecnie, знаходиться на цієї особи, яка подає внесок утриманню, тобто на утриманню. Тут можуть бути жінка, чоловік, діти, мама, там ще хтось. Всіх треба обов'язково вписати сюди. Далі, 8-й пункт. Посідання убезпечення здоровотне. Тут ви вписуєте, якщо ви для себе внесок подаєте і ви працюєте, і платите ЗУСи, маєте убезпечення здоровотне НФЗ, тоді ви вписуєте ЗУС-ЗУА. Для члена родини, який не працює, а є на утриманні вас, ви впишете ЗУС ЗЦНА. Тобто це такий формуляр, яким ви зголосили його до НФЗ, і його треба буде цей або цей прикласти до цього внеску. Або, якщо у вас приватне убезпечення, пишете приватна і номер цієї поліси. Далі, в цьому пункті
в останньому на цій сторінці, чи є пан або пані zatrzymane, уміщена в стриженому шрьотку, арешт і так далі. Ви все це перечитуєте. Якщо у вас були якісь проблеми з законом, то тоді тут щось пишете. Якщо ні, то пишете ні. Далі, пункт 10. Чи була пані карана сондовня? Тобто суд якийсь був, покарана вона була чи ні. Якщо ні, то ні. Якщо так, то тут описуєте як сам. Обов'язково, якщо були якісь проблеми з законом, треба вказувати, тому що все це буде обов'язково перевірятися. І якщо ви вкажете неправду, то тоді будуть проблеми, вам однозначно відмовлять в цій карті. Чи точище ще в компанії постępowanie карне і так далі на території Польщі. Якщо нема якогось карного діла, то карної справи, то тоді ні. Пишете. Далі, пункт Є, розділ Є. Тут треба взор підпису написати такий підпис, який буде у вас зображений на вашій карті. І обов'язково треба вписати так, щоб не касатися цих ліній в серединці. Або Андріана Іванова, або ось такий короткий підпис, або ще в Польщі його називають паравка. Далі, обов'язково треба вписати дата і підпис цудзоджемця. Вписуйте ту дату внеска, яку ви заповнили на першій сторінці, і пишете повністю ім'я і назвісько. Ось цей пункт F узасаднення внеску я вам зроблю скрін на цьому екрані. Ви зараз його бачите. І тут треба вказати обов'язково, чому вам повинні видати цю карту побиту. Ви маєте перерахувати, що ви тут жили 5 років вже, що ви вже тут працюєте старанно, що ви нікуди не виїжджали надовго, що маєте убезпечення здоровотне, що маєте зв'язки різні тут і так далі. Треба це, не знаю, наскільки це допомагає, але в самому внеску навіть вказано залончники до внеску. Узасаднення, обоснування. Тобто, якщо у вас тут не міститься це у засаднення, то ви можете написати в залончнику і на окремому листочку виписати від руки або надрукувати і підписати внизу. Це узасаднення до внеску. Щоб вони зрозуміли, чому повинні вам його видати. Навіщо вам потрібна ця карта резидента. Далі пишете дата ще раз і підпис цудзоджемця, ім'я і назвісько. І тут можете перерахувати залончники, які ви до внеску прикладаєте. Наприклад, якщо поштою будете подаватися, то там фотографії, документи на квартиру, може якісь там квитанцію про оплату вказати, але це не обов'язково, я не думаю, що воно на щось там впливає. Далі, в цьому пункті вказано, що ви, підписуючи цей внесок, ось тут, коли ставите дату і підпис, ви розумієте, що за те, що ви дасте неправильні, недостовірні дані у жонду, то ви несете карну відповідальність. Тут далі інструкція, як заповнювати це все. І далі йдуть такі листочки, де заповнює вже співробітник у жонду. Це все. Вам більше нічого не потрібно заповнювати. Сподіваюся, що це відео було вам корисне. Я не дуже особисто люблю
вписувати ренчні щось, я буду заповнювати на сайті InPol, поки існує така можливість. Звідти, коли ви там заповните все, якщо все зробите правильно, то можна буде там скачати той внесок і його роздруковувати стільки разів, скільки потрібно. Але пам'ятайте, що коли ви розраховуєте, то всі дати і всі підписи ви повинні ставити ручкою і тільки потім відправляти. З початку наступного року обіцяють, що будуть ці всі внески, вже закінчують приймати їх по почті через бюро подавче, а буде все робитися електронічно в якійсь системі, або InPol, або МОЗ, або ще якісь системи будуть. Кажуть, що зараз треба всім, у кого немає профілю зауфаного і хто не оформив собі є-доручення, то кажуть, що треба собі це все поки що тихенько робити. Якщо ви плануєте в наступному році вже подаватися, щоб потім прискорити час. Це все робиться для того, щоб було чесно і швидко оброблялися ці всі документи. Самі ці документи ми вже не будемо носити ксерокопії нікуди, а будемо робити скани і підкріплювати до внеску. Тому обов'язково ще вчіться сканувати ці документи, архівувати їх до маленького розміру, правильно називати ці всі папочки. Щоб для вас не було сюрпризом, що потім треба буде все робити. Але поки що з листопада 2025 так працює, як я вам показала. Або ви берете, заповнюєте вручну цей внесок, або те ж саме, ті ж самі поля, все ви заповнюєте на сайті InPol, і там вигенерується код, який або ви в цей ручний вписуєте, або роздруковуєте, підписуєте той документ і відправляєте документи поштою. Те саме, до речі, підходить і під карту побиту, і під карту резидента. Зараз подача в Варшаві тільки поштою. Або через бюро подавче. До бюро подавче, до речі, треба ще записуватися. А якщо нема терміну, то треба десь о 7 годині приходити і до Ужонду на Маршалковській, стояти в черзі, і там кількість номерків дають, щоб сьогодні до обіду ви могли подати свої документи. А на сьогодні все. Якщо вам було цікаво, ставте лайки, підписуйтесь на мій канал. Коли я буду заповнювати цей же внесок в InPol, то я теж зніму для вас окреме відео, як це робити. Всім па-па!